народній волі ще в 80-х роках з'явилася сторінка в безстрійні. Це для мене був як струмінь живої води, наче ковток цілющої живиці. І як спраглий у пустелі, у мене було устремління до студії «Безстрінь». І я все ж таки прийшла в цю оазу і не шкодую, тому що тут я знайшла підтримку дуже хороших людяних колег. І вони доброзичливо завжди допомагали у творчості. І я задоволена тим, що я у студії «Безстрінь». В моєму літературному доробку є дві книги. Одна написана до 600-річчя Миколичина, а наступна написана для дітей, тому що все своє свідоме життя я знаходилася серед дітей. І на кожному етапі розвитку дитини були написані відповідні вірші – колискові, абетки, віршики, звукограйки, от і такі вірші патріотичні для дітей. Як і всім справжнім українцям, мені не байдужа доля України. І в моєму доробку є вірші про Україну. Сьогодні я хочу прочитати один з них, який увійшов саме в дитячу книжку. «Україно моя, Українонько, цю біду перебути мушу. І за ту, за гірку калинуньку віддаю і серце, і душу. Українонько, нене рідная, твою муку і біль відчую. Та настане днина погідная, і про славу твою почую. Я тебе таку рідну і близьку, наче стяг піднесу у руках. Україно, священна колиско, ти була, є, будеш у віках». Вірш присвячений моїй бабці, яка була репресована сім'єю на чужину далеку. І вірш так і називається «На чужині». «Мене у сні, на чужині, колишуть мамині пісні ті ніжні руки чарівні. Хатина сниться, і калина, і мова, люба, солов'їна, далека, рідна Україна. Я сню черзіллям в срібних росах, бреду, струнка, цнотлива, боса, як пахнуть трави у покосах. На щастя, місячна підкова, це тиша передсвітанкова і таємничих зір розмова. І знову очі лиш примруш, медовий присмак стиглих руш, щерствілу душу розворуш, перенеси до України, у дикі зарослі ожини, духмяну повінь черемшини, чи мариться, чи тільки сниться, у толоці стара ялиця, повінця батьківська криниця, в саду зажурена хатина, заросла споришем стежина, до болю рідна батьківщина. Посеред крижаних завій, так лагідно торкнеться вій, і понесе в долину мрій, через ліси і полонини, дитинства спогади пір'їни, цей теплий вітер з України. Душа. Причину зла шукайте в собі, в словах, у вчинках і в думках. Не піддавайтесь гніву й злобі, себе тримайте у руках. Бо не зростуть троянди пишні серед кропиви й будяків, і не знайде тоді Всевишній ясних чеснот серед гріхів. Душа пречиста в цноті лілій, в сльозі перлині на щоці, мов те дитя, що в льолі білій біжить з метеликом в руці. Давні рушники. Гортаю давні рушники, немов листи. Їх символи, як літери, читаю. Таємну сповідь предків відкриваю, заховану в мережині хрести. Мов дивовижні, райдужні птахи,
Летять вони у наше сьогодення, несуть на крилах втіху і натхнення, з душі стирають черствість і гріхи. Вік людини. Час міняє закони і моди, стрімко мчить, наче бистра вода. Вік людини. Помилка природи, як насправді душа молода. Сивина – не трагічна фатальність, зморщик більше, і це не біда. Вік людини, і яка це формальність, як насправді душа молода. Ця душа, мов глибока криниця, в ній дзюрчить животворна вода. Вік людини, і яка це дрібниця, як насправді душа молода. Дуже люблю осінь, бабине літо. І це символічно, тому що у всіх настає осінь життя. Це і сумно, і одночасно дуже чудово і прекрасно. Осінь королева у коштовних шатах одягнула дороге огнене намисто, щиро обдаровує, щедро і багато, ходою крокує, велично, врочисто. Небо знов осяяно ватрою багряною, золотом осипано гори і поля. Чом до мене, осени, так приходиш рано і тривожиш літо сумом журавля? Обережно, осени, спогадом освячено і добром окреслено озеро душі. Хоч роки розтанули, та не все ще втрачено. Оберегом, островом квітнуть бриндуші.